На три шахеди Російської Федерації порушили повітряний простір Білорусі, коли в небі перебував вертоліт з диктатором Лукашенком. Про це повідомив моніторинговий канал «Білоруський Гаюн». За даними пабліків «Єрадар» і «Монітор», дрони «Камікадзе» залетіли з Чернігівської області України і рухалися в напрямку Гомельської області Білорусі. А гелікоптер з Лукашенком прямував з резиденції Озерний до міста Мікашевичі на півдні країни. Тобто, по суті, наскільки я розумію, вони летіли на зустріч одне одному. Не зустрілись поки що. Міжнародний кримінальний суд тим часом може видати ордер на арешт самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Про це повідомляє видання Deutsche Welle. Пишуть, що Міністерство юстиції Литви вже офіційно направило до офісу прокурора МКС матеріали про злочини проти людяності щодо білорусів. І ці дані були зібрані Народним антикризовим управлінням. Зазначається, що серед злочинів є масова депортація, створення атмосфери переслідувань, ненависті і незаконного засудження та вбивств. Видання зазначає, що звернення литовського уряду є важливим процедурним кроком, адже в такому разі прокурор МКС Керімхан може самостійно ухвалити рішення про початок розслідування, або відмовити у цій процедурі. А далі про фронт. Захоплення Вугледара дає російським військам стратегічну перевагу, вказують аналітики видання New York Times. Вони розповідають, що українським бійцям довелося відступити з міста пішки. Багато захисників при цьому отримали поранення. І також журналісти відзначають, що місто розташоване лише за кілька кілометрів від контрольованої Росією залізниці з Донецька до Криму, яка виступає для Кремля такою собі альтернативою Кримському мосту. І таким чином логістика до окупованого півострова у московитів, на жаль, вочевидь, має покращитись, як і до окупованих територій українського півдня. При цьому варто зауважити, що Вугледар був під постійним обстрілом, важко було евакуювати поранених, ворог тиснув з флангів, але бійцям ЗСУ вдалося відійти на підготовлені позиції. Про це розповів представник 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Арсеній Приліпка. Він зазначив, що ворог постійно вів обстріл позицій захисників Вугледару, а коли ще й зайшов з флангів, то логістика стала дуже складною. А на пряме запитання, чи отримала 72-га бригада наказ про відхід з Вугледара, Приліпко відповів ухильно. Як відомо, ряд воєнних журналістів і аналітиків вказують, що наказ про відхід з Вугледара ніхто з командирів так і не віддав, і тому бійці організували цей процес самі. Командування цю інформацію наразі не коментує.